Де ти? Я приїду, заберу. Не треба мене забирати. Ух, де мої 18? Ух, де ваші 18? Вже позаду. Спілкуватися можна в інста. В інстаграмі? О, Боже, спасибо, спасибо вам за підписочки. Файна дівчинка, дякую. Кума, ти в мене стіснітельна, да-да. Я вам скажу, в інстаграм заходжу, ну як, я заходжу, але так. Історію якусь закинула і вийшла, не більше. Украду, украду вночі. А чого вночі? А вночі ви мене точно не вкрадете. Монета та наче щось коштує. Десь бачила, що продають. А, да? На то оставлю. Привіт, славна дівчина. Дякую за трояндочки. Привіт, привіт. Правильно, поздно забирать. Я вже за кефіром відправився. Отак от. Так, не треба, не кажіть, що ви мене бачили в залі, то була не я. Їж булочки і будуть рости булочки. Та там нормальні булочки вже виросли, спасибо, більше не треба. Ти так красиво і ніжно сяєш. О, Боже, дякую. Ви знаєте, бабушка казала, що нема людей, нема торговлі. В принципі, я вам скажу, що нормальна торговля. Не так, то все й погано. Привіт, гарненька квіточка. Привіт, скільки важиш? 54 кілограми. Одеса привітствує. Здравствуйте. Ти... Сергій, дякую. Але я це слово читати не буду і говорити тим більше. Да, не спасіба. А зріст? 163. Ну, нормально, в принципі. Ну, середненька така. А звідки ти? Я із міста Умань. Привет, малышка, как дела? Привет, все хорошо. А сколько рочков? 20. Еще чуть-чуть. Привет из Тбилиси, Грузия. Здравствуйте, здравствуйте. Сколько ты важишь, какие у тебя зрист? Сколько тебе років, да? А с района? А с района не скажу уже. Ух. Нема чим дихати, якщо чесно. Відкрий трошки вікно. Опа, 27 тисяч лайків, спасибо. Не хочеш в Арменію приїхати? Чесно, не маю такого бажання. Ти дуже красива, мила, спасибо. Кохаю тебе, Китя. Спасибо. Я вас теж. Спасибо за розочку. Хорошенька.